Цієї ночі мешканців Саксаганського району стривожив звук сирени. Люди почали телефонувати рятувальникам, ті заспокоїли. Нічого надзвичайного в районі не сталося. Приблизно о 3 годині ночі до служби порятунку міста Кривий Ріг почали надходити повідомлення від громадян міста щодо гучної сирени у Саксаганському районі. Як потім вияснилось, сирена спрацювала через незначну несправність. У охоронців не було доступу до її відключення, тому сирена працювала на протязі приблизно 1 години.